На Мукачівщині харчуються учні молодшої ланки лише 10 шкіл у розрахунку 10 гривень на школяра. Дуже гарний раціон. Сума входить 10 гривень, виходить приблизно. Дітки їдять і першої, і другої, і чай завжди є, хліб. Харчуються добре. В нашій школі навчається 30 діток, зараз вони ще харчуються до Нового року, після Нового року ми не знаємо, що буде. Зараз харчуються, нам завозять продукти з відділу освіти, і до кінця року нам обіцяли, що ми будемо харчуватися. З цим проблем поки немає. Директори інших освітніх закладів б'ють на сполох, адже учні більшості шкіл, а їх у районі загалом 68, не забезпечені гарячими обідами. Харчування перших-четвертих класів відбувається лише в 10 школах. Тобто ще до Нового року ми можемо проводити харчування так, як є залишки коштів. Інші заклади не можемо харчувати так, як законом не передбачено, і ще з минулого року не виділені кошти на харчування. Ми тільки харчувалися завдяки місцевому бюджету, пішли на зустріч і прохарчувалися до жовтня місяця. Наразі грошей немає. Про ситуацію з харчуванням школярів знає і керівництво районної ради. Звернулися, звичайно, до обласної ради, обласної адміністрації в Києві для того, що чи є можливість все-таки, щоб новий навчальний рік, який наступив зараз у вересні місяці, вишукати можливість виділити кошти. Але відповіді прийшли, що ніяких коштів ніхто не буде виділяти. Прикро, що ніхто в державі не хоче, це всі кошти йдуть туди наверх, практично податки, але для того, щоб забезпечити дітей, вже немає коштів. На дофінансування програми харчування школярів Мукачівщини із державного бюджету таки виділили гроші – 600 тисяч гривень. Але у відділі освіти РДА порахували – цього вистачить лише на 18 днів. Та проблему це не вирішить. Адже, аби забезпечити учнів перших-четвертих класів району гарячими обідами до кінця року, необхідно 2 мільйони 800 тисяч гривень. Що якщо не буде харчування, є можливість про те, що будуть закриватися групи продовженого дня. Це передбачає вивільнення людей із роботи. Значна буде безробітність, тобто всі групи будуть закриті, вчителі звільнені. Наразі вихід у Мукачівській РДА бачать лише один – забезпечити дітей харчами за рахунок коштів батьків, аби зберегти групи подовженого дня. Тому найближчим часом зобов'язали очільників освітніх закладів провести батьківські збори, аби роз'яснити ситуацію та прийняти рішення.